На Тернопільщині нині від захворювань серцево-судинної системи страждає 630 тисяч людей. Це не 920 тисяч працездатного населення області. Щороку майже 600 людей працездатного віку стають інвалідами через інфаркти та інсульти. Тож увага до Всесвітнього дня серця і у нас не випадкова. Людям радять постійно контролювати свій артеріальний тиск та рівень цукру у крові. І при відхиленнях відразу ж звертатися за допомогою до лікаря. Вчасно звернувшись, приміром, із тією ж гіпертонією, лікування буде в рази ефективнішим. Ішемічна хвороба серця завжди починається з гіпертонії. Якщо ми гіпертонію виявимо, почнемо лікувати, то та людина гіпертонії буде жити так само, як здорова людина, яка не має гіпертонії. Є постулат нашого знаменитого професора, лікований гіпертонік живе так само, як здоровий чоловік. А нелікований гіпертонік живе на 12 років менше. Водночас в Україні з ініціативи Міністерства охорони здоров'я діє пілотний проект з впровадження державного регулювання цін на ліки для гіпертоніків. Якщо людина, маючи гіпертонічну хворобу, лікується системно і для купівлі лікарського препарату має рецепт від лікаря, частину грошей компенсує держава. Раніше хворий міг придбати препарат зі знижкою до 50%, то зараз хворий може придбати до 90%, і навіть деякі препарати є абсолютно безкоштовними. Ми зараз от у всіх районах проводимо роботу з медичними працівниками щодо з приводу доступності до лікування хворих з віддалених сіл. Тобто зараз є можливість, що людям не треба з дальніх сіл їхати в районний центр чи в обласний центр, а що ці препарати можна придбати на ФАПі, який є в цьому ж селі, або в амбулаторії сімейної медицини. Все ж медики наголошують, краще не лікувати, а запобігти. І тут питання потребує не так медичного вирішення, як суспільного, тобто розуміння від самих людей. Якщо вони будуть уникати тютюнопаління, зловживання алкоголем, будуть дотримуватися харчування, будуть дотримуватися своєї ваги, будуть вести активний спосіб життя, це безумовно принесе набагато більшу користь, ніж всі ті гроші, які будуть виділяти держава на це лікування. Ми лікуємо наслідки. І скільки б грошей держава не виділяла, якщо цього всього не буде, ми не досягнемо бажаного результату. Десь у 2007 році от, власне, штаб-квартира серця у Відні на одному з європейських конгресів запропонувала телефон здоров'я. Що цікаво, що цей телефон здоров'я співпадав повністю з телефоном цієї штаб-квартири. Значить, перші цифри 0,35. Значить, ноль – це значить, що я не палю. І це, очевидно, основна проблема. І це, що в державі зараз робиться, це просто має бути підтримка і розуміння громадськості. Це перше. Далі – трієчка. Це значить, що я щодня 3 кілометри ходжу, або 30 хвилин, як кажуть, фізичної активності. Маю трошечки, що серце б'ється частіше. Розумієте? І та п'ятірочка, що я 5 фруктів з'їдаю на день. Тобто банальні, прості речі, про які нам кожен день, очевидно, треба пам'ятати. Нагадати про прості, але важливі речі у Всесвітній день серця в Тернополі спробували, провівши акцію «Збережи своє серце». На театральному майдані людей консультували лікарі Центру здоров'я. Волонтери міського товариства Червоного Хреста розповсюджували просвітницькі листівки.